А хто-хто гуляє по Монако? Ай-яй-яй-яй, да? Виключи камеру. Ну і далі, знаєте, хорошими словами. Головне, що це... Ну, ладно. Дивно, правда? Народна любов до 2-3 тижнів змінюється абсолютно протилежним. І коли 1,5 роки тому, 2 роки тому я говорив українцям, друзі, це не те, це самообман, це обман. Ну, переконати неможливо було. Та це розумний чувак, та в нього там купа освіт військових, та він там воював, та він танцював. Він танцював і корчив те, що корчив в різних серіальчиках для того, щоб якось підробити. І будь-яка праця – це не зазорно. Питання в іншому. Питання в тому, чому ви так легко довіряєте людям, які так легко потрапляють на канали, на всі ресурси можливі, які от так через губу з вами говорять, знаєте, так зневажливо інколи. Чому? Це комплекс? Що це? Неповноцінності, меншовартості. Чому до мене особисто, у дуже багатьох людей, тривалий час були питання, претензії, і я відповідаю, бо є відкритий телеграм-чат і є спілкування. Ці люди не спілкуються з вами, ці люди просто дивляться на вас, як там десь, і говорять вам це прямо. І ви, да, давайте. Тепер ця людина в Монако, був в Штатах. Кажуть, повернеться. Повернеться і одразу мобілізується. І, ви знаєте, я і не вимагаю від нього мобілізації. Я не з тих людей, які одразу кричать, що давай, піди, воюй, там піди, помри за мене, я буду в тилу сидіти, а ти піди, помри за мене. Ні. У мене питання не до нього. Людина робить свою кар'єру так, як вона це вважає, як у неї виходить. У мене питання до вас. До вас. До людей, які потім підуть на голосування, а потім скажуть, що від нас нічого не залежить. Це все олігархи. Ні, від вас залежить. Від вас залежить. Тому підписуйтесь на ось такі ресурси, як мої. Шукайте людей, яким можна довіряти, яким, до яких у вас відчуття, що ця людина відкрита, що вона спілкується з вами, що вона хоче дійсно добра вам, а не собі персонально. Шукайте таких людей, щоб потім не було, а нема за кого голосувати, а нема кого обрати, це все олігархи, це не я. Є люди, є. Тільки їх потрібно знати і підтримати. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Підтримайте. Підпискою, лайками.